днями під звуки гітари ірпінські скаути зустрічали вогонь з місця народження Ісуса Христа в Вифлеємі. Потім із привезеної лампадки вогонь запалювали усі охочі та організатори події, учасники пластунської організації. Андрій та Ірина Брендецькі разом із дітьми-пластунами до цього дня готувалися, прикрасили свічки. Вихователька скаутів зауважила, якщо свічка згасне по дорозі додому, не варто засмучуватись, адже вона все одно вважається свяченою. Вогонь миру, добра, він повинен бути в кожній сім'ї. Свята вечеря, щедрий вечір, водохреща. Запалюємо. Це символічне для нас свято, обов'язково треба бути, підтримати наш пласт, він поширився далі по Україні. Традиції зустрічі Віфлеємського вогню більше 30 років, і вона з самого початку є скаутською. Вогонь починає свою мандрівку з Віфлеєму у Відень, а звідти скаутські організації світу розповсюджують його по своїм країнам. В Ірпінь він приїхав до нас з Ужгорода, де його передали на кордоні скаути словацькі. І потім таким чином він потрапив до нас, а і зараз розповсюджується по всій Україні. Зокрема, члени пласту розвозять вогонь на передову по всьому фронту. Передають його в церковні громади, осередки громадських організацій, благодійні установи. Вогонь наближає і готує людей до одного із основних свят. У мене вогонь. Ісус Христос народився. Коли він принесе його до себе додому, він відчує мир, любов, щастя. Віфлеємський вогонь скаути збираються розповсюджувати до 6 січня, дня напередодні Різдва. Оксана Мусенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».